я попереджу, щойно переступите поріг, ваше життя може змінитися назавжди. Я не боюся безплотних духів. Це ви зараз так кажете. Цей маєток злетів з котушок. Привиди звідси нікуди не збираються. Смерть чатує на кожному кроці. Чого до нас причепились? У світі інших покидьків повно. Горлайте їм. Амінь. Люблю, знаєте, сюрпризики. Хтось іще це бачив? А ви як любите? Доведеться битись. Хочемо ми чи ні. Інакше стерчати нам тут вічно. Камі! Якщо таки дійде до екзорцизму, то в нас проблеми. У маєтку аж кишать духи, та ми завжди раді вітати новенького. На мого друга напали. Високий такий тип, з патлами, що стирчали з-під... Отакички. З-під циліндра. З-під циліндра? Так, з великого. Типу, як у кіно? З яких у цирку кроликів так витягають. А очі які? Такі запалі, ну трохи... Геть запалі. Як у єнота. На типу, мистинки. Тільки наче втиснуті. Тиснуті. І ще усмішка така, ага, схожа. Десь я така. Кошнячок. Нападник був такий? Йо! Вау! Ви це зараз реально?